дивіться у програмі «Ранок на Скіфі» із 7 до 9.30. Тепла осіння погода наче кличе мешканців Херсонщини в ліс на відпочинок. Втім, такі уікенди часто-густо завдають шкоди лісовим масивам, пожежі, вирубка дерев та сміття. Як лісники вирішили цьому зарадити? Будь ласка, всі дотримуйтесь неухильно правил пожежної безпеки у лісі. Шарф – прикраса чи просто елемент жіночого гардеробу? Як зав'язувати шарф так, щоб він доповнював і робив стильним будь-який одяг та тепле зимове пальто? 5 варіацій на кожен день представить модельєр Ольга Уханова. Конечно, на холодную погоду желательно, чтобы шарф согревал, то есть исполнял свою основную функцию, это защитную. Но так как каждая женщина хочет выглядеть стильно, модно, эффектно, то вона, звісно, повинна уміти підібрати шарф в своїй одежді. Кролики – дуже цікаві та кумедні звірята. Деякі люди тримають їх для господарства, а деякі – як домашніх улюбленців. Це дуже охайні і досить інтелектуальні звірята. Як утримувати довговухих, розкажуть натуралісти. Їжу вони їдять різноманітну. Це може бути рослинна їжа, живий корм та сухий. Як і яку помаду обрати? Візажист Віктор Павлов навчить нас доглядати дати за губами в холодний період року, обирати ідеальний колір помади і правильно фарбувати губи. Заняття гімнастикою – це не тільки гармонійний розвиток, красиві рухи, але перш за все важкий спорт, яким дитина повинна займатися регулярно. Про користь цього виду спорту для дітей розкаже тренер з художньої гімнастики Адель Самонова. Краватки не тільки для чоловіків. Краватка і намиста в одній прикрасі – універсальний жіночий аксесуар. З такою краваткою діловий образ стане менш нудним і більш оригінальним. Як зробити прикрасу із краватки, покаже майстриня Тетяна Шуляк. Желаю вам творити, желаю вам любити, бути любимими. Ведуча програми Олена Юдіна. Я бажаю, щоб ця осінь вас обов'язково здивувала. Пам'ятайте, найгірша пора року втрачена, тож не втрачайте ні хвилини, радійте.